Доброго дня, глядачі. Давненько ми з вами не бачилися з приводу ринків. Їхали щойно тлумач на ринок. Багато питають, повідомляйте місце. Це Івано-Франківська область, місто Тлумач. Ринок відбувається в суботу. Так що заходимо на ринок. І перш ніж ви побачите огляд ринку, буде коротеньке корисне відео, можливо, там по обробці птиці. Тому що всі, фактично, хто цікавиться тваринами, переважно щось тримають вдома, тримають якусь птицю. І я думаю, що відео буде для вас корисне. Так що перед оглядом ринку буде коротеньке, максимум коротеньке відео, чим ми обробляємо від паразитів нашу птицю. І далі буде огляд ринку. Всім цікаво перегляду, сідайтеся зручно. І обов'язково не забудьте підписатися. Глядачі, забрали ми свою посилочку. Решта нам прийшла. Дуже швидко, дуже якісно все зроблено. Швиденько відправили, взагалі замовляєте. Досить хороші, відповідальні продавці. Йдемо зробимо розпаковочку. Ми мусили на пошті перевірити, так що ми вже її попередньо відкрили. Так що, щоб наші курочки були здоровими, ось такий препарат. Все вказано. Все прописано. Це у нас є. І ось такі. Глядачі, препарати приїхали. Ми швиденько все спаковуємо і швиденько їдемо у село обробляти своїх курочок. І ви разом з нами. Поїхали. Чистота у курнику, щастя, радість, куту. Ну, а приїхавши у село, одразу беремось за дезінфекцію та обробку курника. Спочатку курник обробляємо засобом «Свіжий курник плюс» 1-2 рази на тиждень. Перша обробка у вичищеному курнику. Надалі періодично підсипаємо. Засіб не тільки вбиває паразитів, а й поглинає вологу, аміак. Також знищує різні типи вірусів, гриби та бактерії. Гарненько усе посипаємо, не жаліючи. Сьогодні нам допомагає наш маленький помічник. Ну куди ж ми без нього? А далі переходимо до обробки курей. Тут у нас уже засіб пилова ванна для самостійного догляду курей за своїм пір'ям. Має знаходитись у сухому місці, щоб волога не потрапляла. Захищає від різних видів паразитів. А замовити усі ці засоби ви можете, перейшовши за посиланням під відео. Усім гарного! Ну, вже це не дуже краще, ще тим більше приїхати самому. Так, почнемо з поросят. Перший відділ поросят. Лишили самільошки по 1500. Ось такі. У купців мало. Каже людина, що вже не перший ринок іде. Відвідує ринок і нема кому купляти. Отаке. Якщо когось цікавить, звертайтеся до чоловіка. Номер телефону 096-94-69-434. Звідки ви? Оліво-Королівка. Оліво-Королівка. Так що телефонуйте. Кого цікавить таке поросятка? Самі дівчатка лишилися. Гарні такі круласенькі, гарне годовання, так що телефонуйте. Кого цікавить, чоловік буде радий вам. Якщо більша кількість, можливо, і навіть доставка. Так, давно ми вже відвідували ринок, трошки щось було захворів. Не мало можливості їхати з роботою зв'язку сьогодні. Подивимося трохи на тих тваринок, і це гарно нам позує. А яка ціна є? 1800. А це коштує 1800. Така теж одна. Це Льошка, так? Так. Така дівчинка залишилась. 1800 гривень. Хоче вилазити. Ну. Фотогігієнічна така. Скільки її вік? 4 тижні, так? 6 тижнів. 6 тижнів її вік. Змерзло, холодно, вже приморозки почалися.
19 жовтня сьогодні. Вже ось ці два дні почалися приморозки. Хто має тепленькі стані, ціни, в принципі, адекватні. Йдемо далі. Суб'яди, як їсть, файно. Бачите, годують люди зразу на місці. Також одна залишилася, але трішки продалася. Бачу, що людей лишилося мало. Наді, ще Льошка лишилася у нас. А, ну покажи, якщо файно. Опа. А ваша яка ціна? 1800. 1800 така. Але ж то файно. Трохи було людей зранку? А, трохи було. Ну, трохи зранку було, бачите, тут зараз вже 9 година, в принципі, вже пізно, вже закінчення ринку. Десь 50-60. Так що треба зраночку. А по чому синки зранку були? А, 200 пацючки, 200, 300. Льошки були такі, дві, вже і так, кажемо, 1800. Так що зранку були синки, бачите, дорожчі. Ну, на одна лишилася, ти така. Ну, так. Ну, а що? А їсти файно, їсти, продав. Так, є ще така. Така свинка. А ваша яка ціна? Яка ціна вашої? Ціна? Півтора тисячі. Півтора тисячі, бачите. Ну так, люди гарно зранку спродалися, полишилися так по одній, але... Значить, зранку трохи люди активізувалися. Зараз вибрали вже картоплю, позакінчували з городами. І вже купляють тепер поросятку собі. Так що, хто ще не купив, беріть собі до уваги. Йдемо далі. Так, є такі поросятка. Бачите, такі трошки підрощені. Яка ціна таких? По чому ці свині? По дві. Дві тисячі такі. От дві тисячі. Бачите, на що звертати увагу по свиннях, коли купляють? Оці, бачите, свині довші. Ці всі, що ви попередні, ми бачили такі, не мають такої форми, як би хотілося. Вони свинки непогані. Тут бачу, є більше можливо ландраса, біла степова. У них круглі. Вони все такі підрощні. А який їм вік? Скільки ось свині? Ось таке. Ну, ось такий колектив великий. То що, трохи зранку продали чи ні? Щось було трохи... Четверо продали. А, гарно, дякувати Богу, бачите, що... Бачите, всі люди зранку трохи поспродалися свинками. Так багато народило, так? Ну, 12 робов. Молодець. А який їм вік? Скільки тижнів? 6 тижнів. Шість тижнів, бачите, але ці... Я собі лишила, а я думаю, але ці... продати, а то... Ці більші свинки такі, бачите, такої 6 тижнів, але вони більші. 6 тижнів, так. І то знаєте, що я так навчила, що то його осипка суха, а мандибурку кудрібоньку варю, та і варю, і так заминаю, як курем, трошки водою побрязкаю, аби було мокріше. І коло Льохи гарбузи... А це якась порода, чи так, чи не знаєте? Та, Петрене з тим. Біла степова, напевно, що? Я забула, як то. А де десь що він зараз сказав? Це видно, що такі більш свинки породні трошечки, щось ну, частіше в крові. Такі вони, бачите, вже кругліші. Але бачите, ви знаєте, вар. Що ми всі свині тримаємо, не двіжимо, то на них сала нема, сало отакі от вони. Все є, що дати їсти, обов'язково. Так. Як хто має якусь можливість, в селах живуть, то для себе свиню то. Я але вони такі гарні, годовні, кругліки такі, так, досить, так, чуєте, що досить такі гарнесенькі. Що вони, як кажуть, то вони коло Льохи, то те, що я вже жилобці маю окремо, такі дірки я зробив від Льохи, аби вони переходили собі і там каїли жолобчик, і вони там mm-hmm. Досі понаїдають. То є ще і Льохи, і пацюки, так? Два пацюки, ага. І два. Так, то є шестеро, і чотири Льошки. Ну, стихо. Такі поросятка, бачите. Йдемо далі. Так, осінні курочки такі у людей є. Хороші. Несучки. Чеський домінант. Фактично, бачите. Так що, хто ще не придбав, обов'язково рухатися на ринок. Бачите, які гарні. Яка зараз ціна плюс-мінус? 150 маленькі і 180 великі. 150 менші і 180 більші.
кого буде цікавити, у мене номер телефону є, люди мають препарати, ще різні корми. Номер телефону напишу в коментарях. Ось такі курочки. Ось такі гарні голуби є. Такого чоловіка я купляв. Пара ролєрів таких чорних 200 гривень. Пара пов'яків 300. Ну, гарні голуби такі. Породні. Дуже гарні голуби. Жовті оці. Ролєри. Пов'яки, ось такі гарні голуби. Це видно, що голуб і голубочка в парі. Ось такі. Також таких собі візьмемо голубів. Такі гарні хвостики мають. Дуже гарні. Дивіться. Око жовте, гарно. Ось так. Дуже мало вже людей тримають голуби, але ще хтось подекуди любить птицю, той отримує. Ми також вольєр доробляємо, вже коли ж доробимо гарний вольєр, тоді вже будемо брати, тому що у нас всі голуби щось передавило. Старі голубять. Ось так. Є такі голуби. Ти коли приїдеш? Йдемо по капусті. Знаєш що? Та року, півтора. Вже їду. Вже їду, коли б вони повилітали. Я не буду їх тримати за клітку. Я тобі дам голуба. А може і голубку. Ні, голубку собі тримаю. Я маю 4. Так, друзі, кролики. У нас також щось кролі захворіли. Не знаю чому, ми їх і прощепили. Щось почали їх підпухати. Очі, вуха. Ми кролицю вже забили на м'яско і щось шукаємо тепер собі інше. А чому такі молоді оці в Каліфорнії? 400 гривень. Бачите, такі каліфорнійці вже досить гарні. А то самка чи самець? Самка. А яка ціна є? 600. 600 гривень. Тож така досить велика самка. На кітна чи ні? Ні. Казка велика, досить пузата. А може, я пускала, але... Ну, вона якась така, та, вона якась така досить. Ну... Досить невеликі живіт, що можна... Може, бо я пускала, але щось не... Така шиншила європейська. А яка ціна таких? 600 гривень. 600 гривень, такий молодняк гарний, десь такий, також крупний. Досить. То є самки і самці, так? Є самочки і самці. Дуже також гарні кролі породні ці. Шиншила, досить гарний вихід м'яса в них. Хто не знає, або що думає, які кролики заводити, то я би рекомендував таку шиншилу. Таке гарне вухо велике. Такий, бачите, гарний. Дуже гарно. Дивіться, шикарна крилиця яка. Яка вартість є? 1000 гривень. Досить адекватна ціна. 6 місяців. Угу, 6 місяців, дивіться, яка крилиця. Дуже гарно. Яка це порода? Така мама європейська шиншила, та бельгійський вел. Що вони такі великі ростуть, капець? Вона кітначу чи вона така просто? Ні, вона така європейська. Крилиця порядна, досить така порядна крилиця. Бачите? От що виходить, якщо спарувати шиншилу європейську з велетом. Бачите, які гарні корні. Шикарно. Так, отакі комолоті, бачите. А це велетень, так? Оце. Так. Яка ціна такого? 400. І шиншила також є. Є молодняк. А така молодняк по чому такий? 120. Такі кролики. 120 гривень. На подвір'ї. Попарі, попоїв, ось так. Так, по кроликах більше нічого немає. Йдемо зараз, що подивимося, можливо, є риба на продаж. І, в принципі, ринок увесь зараз вже. Купіть цю крилечку. Ну. Крилеця дуже гарна, так. Ось так.
зернові кукурудза, мелене по 7 гривень. Сонячник 18. Голуб'ятники, хто голубам купляє, от є також бачите сонячник, по 18 гривень. А так зернові по 7. Так, йдемо шукаємо рибу, чи є риба на ринку, і ще подаємося на квіти. По чому такі корочки у вас? 80. 80 гривень. 50. Такі у вас, скоро. Хризантеми такі, бачите, є. А тує по чому? Тує 70. Тує смага. Тує по 70. Це конусоподібне. Ось такі завеликі. І ще далі. Це по куль. Такі гарні величезні корчі такі, бачите. А такі великі що коштує? Такі великі 103. Ух, це капець. Шикарно. Скажи номер. Ось такі. Так, цибуля по 17. Чесник, почому чесник? Так, тут один пастер. 23 голубки. Це його панюшки такі гарні. А по чому паньки? Кілограм по 100 гривень. Тут є 3,5 кілі за 300. Кілограм не рахую. Кілограм 100 гривень. 100 гривень, так? Так. 100 гривень, не кілограм. Рахую. Пів кілограма не добавлю. Ось такі панюшки. Ось такі гарні. О. Навіть білі гриби ще є, бачите? Ще. Ні, це козарик. А, козарик. Не козарик, а козарик підосечник. Підосечник. Ну, вже почалися опайнюшки, бачите? Вже можна йти пробувати збирати. Така краса у Вікнівському лісі. Ну? Нема ні отруйних, ні піздянів. Пацани, кому треба живця? Дивіться, у чоловіка є карасик. Це на живця нема. Є, от, як, нормально. Це звання Добрущук. Так, так. Кого цікавить номер телефону, надам. Тому що проблема з живцем. Всі шукають живця, ось так, бачите. Ми також очікуйте нових рубрик, хто нас дивиться. Збираємося на риболовлю, маємо також живця. Вже наловили карасиків і будемо бомбити щуку. Осінь, щука, жор. Так що обов'язково. Обов'язково щучку зараз треба ловити. 85. 160 гривень. Є короб. Також візьмемо собі короба. Хороша така рибка, гарна. Здорово. Людей також є весною заробок. Кого цікавить, можете звертатися. Гарне. Я також собі брав. Такі гарні короби. Глядачі, такий був сьогодні ринок. Все, що було, вам фактично показав. Вже такі нюанси, якщо когось цікавить. Ще щось на ринку, пишіть коментарі, будемо брати до уваги, що вас цікавить. І, в принципі, багато всього. Більше напрямок на тваринах. І риболовлі снасті. У нас такі різні каструльки. Так що, кого, можливо, щось цікавить, пишіть в коментарях. На що більше звертати увагу. І вже в наступних рубриках вам будемо робити більший акцент на тому, що кому яка інформація потрібна. Дякую, хто був з нами, дякую, хто нас дивиться. Всім до побачення.